Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 квітня. Сьогодні у випуску. Весна прийшла, толоку принесла. Сумчан запрошують до прибирання. Відмовитись від паперових платіжок заради збереження лісів пропонують енергетики. Драйвові емоції і нагороди. Кубок Сумського району знайшов свого володаря. У Сумах квітень оголосили місяцем благоустрою. До весняної толоки долучились підприємства, лікувальні заклади, заклади освіти та структурні підрозділи міської ради. Приєднатись до прибирання закликають і сумчан. Весняна толока у Сумах стартувала 1 квітня. Її проводять щороку, аби забезпечити належний санітарний стан у місті, ліквідувати сміття та озеленити територію. Підприємства та установи міста мають забезпечити прибирання прилеглих територій та тих, що за ними закріплені. Мешканці приватного сектору – територій поруч зі своїми будинками. Під час місячнику особливу увагу приділяють не тільки території, яку необхідно буде там вичистити ці газони, прибрати сміття і все, а необхідно і відновлювати фасади своїх будівель, тимчасових споруд. Квартальні, які закріплені за кварталами, повинні потім сповістити хоч інспекцію, хоч департамент, що так, нами там запланований заход на такий-то день, ми зібрали таку кількість сміття, будь ласка, ось нам необхідно, щоб його приїхали, забрали. Таким чином. Уже дано завдання учора інспекції благоустрою, щоб визначили місця, які, будемо говорити так, безхозні в нас, тобто немає підприємців, які закріплені за цією територією, для того, щоб поставити це в комзамовлення і прибрати наше місто, щоб воно було чисте і красиве. Це нове, що в цьому місячнику буде. Комунальному підприємству «Шлях Рембут» доручено очищення доріг. «Сумижилкомсервіс» безкоштовно прийматиме сміття. Стосовно організацій, які будуть допомагати в наведенні ладу, це ті підприємства, які займаються вивезенням твердих побутових відходів, це «Амусон» і «Сервіс Ресурс», а також житлово-комунальні підприємства, окрім своїх територій збору сміття, також будуть їх вивозити в належному порядку. У толоці візьмуть участь і навчальні та лікувальні заклади міста, а також громадські та молодіжні організації. Щодо юридичних осіб, що не виконуватимуть вимоги щодо прибирання своїх територій, на них будуть складені адміністративні матеріали. Якщо після цього підприємство не вирішить проблему, йому доведеться сплатити штраф у розмірі від 850 до 1700 гривень. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Аби не допустити трагедію, на Сумщині тривають перевірки з протипожежної безпеки об'єктів торгово-розважального призначення, місць великого скупчення людей. У Сумах рятувальники розпочали інспектування ТРЦ «Лавина». Гіркий досвід східного сусіда змусив і Україну подбати про безпечне відвідування її громадянами місць дозвілля й шопінгу. В країні відбуваються масштабні інспектування на предмет готовності таких закладів до надзвичайних ситуацій, пов'язаних з вогнем. У Сумах розташовано 5 великих торгівельно-розважальних комплексів. І цього разу пожежні завітали з перевіркою до ТРЦ «Лавина». Основною небезпекою багатофункціональних будинків – це насамперед це велика кількість людей. Сьогодні у нас розпочалася перевірка в «Лавині». На цьому етап перевірки не закінчується. Пересвідчитися в тому, що сам процес перевірки є об'єктивним та прозорим, а відвідувачам нічого не загрожує, запрошено також журналістів. Адміністрація закладу проводить ознайомлення з засобами протипожежної безпеки, демонструє автоматизовані системи оповіщення і пожежогасіння. У нас існує роботоспособна система аварійної сигналізації протипожежної, димоудалення, оповіщення при пожежі і автоматичного пожежотушення. Персонал наш обучений, проходить постійно інструктажі, аварійні тренування. Ми маємо свою добровільну пожежно-спасательну дружину, яка ежемесячно проводить тренування. І ми спокійні за наш об'єкт. Для наочної демонстрації дій у випадку загоряння відбувається імітація задимлення, на яке спрацьовують автоматизовані датчики. Персонал починає діяти за інструкцією, а відвідувачі полишають будівлю. В приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій. Просимо вас покинути приміщення, зробила сигналізація. Спасибо. Должен убедиться, що включилась система димоудаления.
а потом занимаюсь непосредственно тушением пожара. Как только срабатывает пожарная сигнализация, у нас есть два выхода эвакуации. Мы эвакуируем наших гостей, персонал, согласно инструкции, конечно же, покидает последним и помогает всем гостям выбраться. Самі ж відвідувачі з розумінням ставляться до проведення учбової тривоги. Всі вийшли на пожежні виходи, ні на ескалатор, ні на ліфт. Всі на пожежний вихід, як положено, там, де ближайший. От і стоїмо. Ну, в моєму представленні так і має бути. За результатами попереднього огляду, значних порушень не знайдено, а перевірка триватиме ще кілька днів, після чого буде складено відповідні акти. Ми сьогодні побачили, що система димовидалення в працездатному стані, система пожежогасіння, вона знаходиться під давленням в автоматичному режимі, вона також в працездатному стані, система оповіщення в працездатному стані. В принципі, системи готові до виконання. Ми будемо пропонувати їм більш ретельно проводити тренування з персоналом. Якщо їм в цьому потрібна буде наша допомога, ми тільки будемо за і будемо допомагати їм. Пожежні інспектори говорять, на тих об'єктах, де знайдуть порушення, буде надано можливість їх усунути протягом одного місяця. В іншому випадку будуть змушені звертатися до суду про заборону експлуатації небезпечних приміщень. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. Українській книзі «Бути» – культурний осередок у середмісті Сум і далі належатиме містянам. Спроба мерії забрати приміщення через суд не вдалася. Відома українська письменниця та поетеса Ліна Костенко писала: «Лиш храм збудуй, а люди в нього прийдуть». Храм української книги є і у Сумах, на вулиці Петропавлівській. Сюди приходять ті, хто відчуває спрагу за рідним словом. Це виставкова зала, яка працює у режимі буккросингу. Тобто тут люди можуть приходити, обмінюватись книжками, брати у нас книжки, які їм цікаві, приносити свої в наше користування. А також на базі цієї виставкової зали ми проводимо зустрічі з різними письменниками, проводимо літературні вечори з нашою молоддю міста Суми. Українська книга дає шанс молоді осягнути можливості рідного слова, яке відкриває перед ними безмежний світ, зазначає поет Анатолій Гризун. Це живий контакт письменника із читачем, потім вони розширюють можливості і нашої мови, нашого слова, розширюють інтерес до поезії, перш за все, велике збагачення людини. От. Людина, яка глибоко любить поезію, вона вже людина в багатьох іпостасях. Майстер слова, письменник Петро Нестеренко, крізь призму своєї творчості розповідає молоді про важливість патріотизму. Зізнається і сам отримує користь від спілкування. Я вважаю, що такі зустрічі, як проводяться сьогодні, повинні проводитися частіше. Письменник повинен жити завжди з людьми, черпати в них сили, натхнення. От, і, звичайно, це і окрилює письменника, і дає йому поштовх для нових творів. Є храм, і до нього дійсно приходять люди. Інтерес сумчан до української книги зростає, говорить викладач СумДУ Ольга Гришко. Але додає, не всім це до вподоби. Міська влада намагалася забрати приміщення, яке нині орендує компанія ІКС «Прес». Як я можу пояснити взагалі цю ситуацію, яка склалася? Ну, на мою думку, просто дехто з чиновників поклав око на приміщення, оскільки воно знаходиться у центрі міста. І тут дуже вигідно було б зробити або кафе, або крамницю, або взагалі зал ігрових автоматів. І протягом тривалого часу нам говорили про те, що наше приміщення взяти в оренду незаконно. І це спричинило низку перевірок, які на нас, можна сказати, натравляли. Так? Потім така довга, дуже сильно судова тяганина. Крамниць і автоматів в українській книзі не буде. Так вирішив суд. Харківський апеляційний суд визнав те, що ми законно взяли в оренду це приміщення, і те, що нас звинувачували у підробці документів, це неправда, оскільки у нас все законно і діємо ми згідно чинного законодавства. Ігор Сидоренко, Валерій Коваленко, АТВ. Отримуй електронний рахунок, виграй подарунок. Таку акцію проводять енергетики Сумщини. Людей заохочують відмовитися від паперових квитанцій заради збереження лісів. Які призи енергетики розіграють серед споживачів і коли – дивіться в сюжеті. Сергій із тих, хто цінує свій час. Від паперових рахунків він відмовився. Мовляв, навіщо їх чекати та збирати макулатуру. Натомість квитанції отримує щомісяця на електронну пошту.
Я постоянно забывал посмотреть почтовый ящик, и поэтому очень удобно получать это через интернет. Когда это приходит на электронную почту, это классно и экономит время. Каже, це ще й допомагає зберегти ліси, адже щорічно на планеті знищується приблизно 12 мільйонів гектарів лісу. На виготовлення тонни паперу йде близько 8 дерев. І це лише на 400 пачок формату А4. Енергетики Сумської області щомісяця витрачають на друк квитанцій стільки ж. Тому заохочують переходити на електронні розрахунки. Ще й обіцяють за це розіграш призів. Щоб стати учасником акції, слід зареєструватися на сайті «Сумобленерго» в інтернеті, зайти в розділ «Мій рахунок» і напроти колонки «Отримати рахунок в електронному вигляді» поставити «Так». У рамках акції «Отримуй електронний рахунок, виграй подарунок» розігруватимуть три категорії призів. Перший приз, так званий суперприз, це подарунок на 5000 гривень, подарунковий сертифікат в одній із торгових мереж міста Суми на покупку електротехніки. Другий – це безкоштовна установка багатофункціональних лічильників по місцю проживання. І третій – це отримання на рахунок 100 гривень для сплати за використану електричну енергію. За словами енергетиків, така акція проводиться в Україні вперше та триває до 1 травня. Деталі на сайті Сумобленерго або за телефоном кол-центру. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Програючи 2-0, вони не склали рук, проявили характер. І не лише відігрались, але й впевнено перемогли. Насиченою емоціями та гольовими моментами видалась фінальна зустріч Кубку Сумського району з футзалу серед аматорських команд. Усі подробиці спортивних баталій дивіться далі. У залі легкоатлетичного манежу збираються футбольні фани. Фінальний матч обіцяє бути цікавим, як зрештою і сам Кубок Сумського району. На полі стосунки з'ясовують команди «ЛС Груп» з Верхньої Сировотки і «Факел» з Великої Чернеччини. Першими рахунок у грі відкривають сині, через деякий час рахунок подвоюють. Але у статусі фаворитів перебувають не так довго. За 5 хвилин до перерви білим вдається встановити статус-кво. На цьому команда не зупиняється і невдовзі знову йде в атаку. В результаті рахунок стає 3-2. Друга половина гри виявилася менш результативною. Виймати шкіряного із сітки доводилось лише двічі. І обидва м'ячі на рахунку «ЛС Груп». Ми приїхали на свій турнір, а от прийшли перед цим подивитися, отлична гра, рівень шикарний, отлична команда дві. Це взагалі у вас взагалі здорово, цей спорткомплекс, це чудо просто. Очільник району Геннадій Дорошенко зізнається, отримав від гри масу задоволення, за що вдячний як футболістам, так і глядачам. Хоч сам з дитинства, як говориться, бігав, грав у футбол, але такого рівня я вже не бачив давно. Хлопці, наскільки з любов'ю, але разом з тим і жагають до перемоги, наскільки красиві подачі були, красиві удари були. І мені сподобались і глядачі. Сьогодні це був зразок культури і такого піднесення. По завершенню гри – церемонія нагородження. Щасливими володарями Кубку Сумського району стає команда «ЛС Груп» з Верхньої Сировотки. Ми йшли до цього, щоб зіграти в фіналі. Хотіли виграти, і ми це зробили. Дякую, що багато людей прийшло. Приємно знаходитися в такій атмосфері. Ну, звісно, це плюс розвитку футболу в Сумському районі. Нашій команді вона дуже молода, вона з 2016 року у нас футбольний клуб організований. Створюються умови максимально наближені для розвитку спорту. Влада підтримує, Федерація футболу Сумської області нас підтримує, абсолютно є допомога, є розвиток дитячого футболу. Федерація футболу Сумського району, вона у нас найкраща федерація в Сумській області. И третья федерация в Украине. Поэтому такого рода турниры в великолепном зале, много болельщиков. Ну, в футбол играют люди, и я считаю, что все для них сегодня было сделано. Кубку Сумського району передував чемпіонат, золото якого вибрала команда «Україна» з токарів. Чемпіонат виявився напрочуд достойним, я б сказав, і рівень потроху цього року набагато вищий, ніж минулі роки, і дуже цікаво було і спостерігати, і грати. Розвивати і підтримувати спорт у Сумському районі збираються і надалі. В цьому році ми плануємо провести масштабні заходи на полях Степанівки, там вже одне з найкращих полів, мабуть, в області. Буде облаштовано ще в
футбольне поле для зі штучним покриттям в цьому році, на якому ми очікуємо поважних гостей і виходців футболу Сумського району. Усім командам, учасникам Кубку і чемпіонату бажають подальших звершень успіхів, аби про спортивні здобутки Сумського району знали на теренах всієї України. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sum.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.